Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. І сьогодні в нас така важлива тема, як трудові відносини і зміни в законодавстві. В нашій студії сьогодні з нами спілкуватиметься Юрій Наконечний, начальник управління Держпраці у Рівненській області. Доброго дня, пане Юрію. Доброго дня. Липень виявився в контексті трудового законодавства досить гарячим. Як відомо, 19 липня набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин. Розкажіть, будь ласка, що це за нововведення і які основні зміни у трудовому законодавстві вже набрали чинності? Так, дійсно, в липні місяці так званий закон 2352, яким доврегульовано певні питання, які потребували питання трудових відносин, які були актуальними і необхідність регулювання яких була б вказаним законом дещо оптимізовано. Передувала цьому відповідна робота і необхідність, про яку ми вже згадували. Тобто був окремо попередньо ухвалений закон, який регулював трудові відносини в такий складний час, оскільки як і держава, так і роботодавці, кожен, мабуть, громадянин зрозумів для себе, що потрібно жити в нових умовах, адаптуватися, приймати певні рішення, і держава, як ніхто, розуміє, що певні моменти і саме та сфера регулювання, яка є необхідною, також має бути врегульована. Якщо ми говоримо про 5 місяців війни, це дуже великий термін. Перед цим так само був закон, це вже зміни до того закону, як ви зазначили, що був попередньо, який ухвалювався. Тобто врегулювання тих виробничих трудових неточностей і нюансів, які виникали в ході здійснення трудової функції господарської діяльності між працівниками і їх роботодавцями. Основними аспектами, що відбулося, які були внесені відповідно зміни, в першу чергу, це можливість ведення під час воєнного стану електронної форми документального спілкування між працівником і роботодавцем. Це десь в першу чергу то, що відбулося стосовно укладення умов трудового договору. Також відбулися певні корективи, де роботодавця зобов'язано повідомити і передбачити всі необхідні умови договору, і розширилася трошки сфера, скажімо, де роботодавець і працівник може досягнути більше домовленості чи передбачити інші додаткові гарантії чи умови. Якщо ми говоримо про відпустки, таке питання також наболіло, і попередній закон, який ухвалювався, він передбачав обмеження максимальної тривалості відпусток 24 календарних дні під час військового стану. Станом на зараз це вже не правило, а скоріше право роботодавця. Тобто в певних умовах, якщо роботодавець бачить, що він може дозволити з урахуванням своєї виробничої ситуації, певних там завдань, які стоять перед ними і перед працівниками, він може надати відповідно до законодавства і щорічну відпустку більшої тривалості. Однак в деякій мірі відбулися певні зміни стосовно і виплат. Якщо ми говоримо про відпустку, срок виплати відпускних так званих грошових коштів, які працівник отримує перед виходом відпустку, останнім крайнім робочим днем перед відпусткою визначено законодавство чітко, що це цей день, коли працівник має отримати відповідні кошти. Якщо ми знову ж таки говоримо про переведення працівника на іншу роботу, законодавець забрав таку можливість, де грошові кошти в разі переведення до іншого роботодавця, де працівникові грошова компенсація могла переходити до іншого роботодавця, він вже не чекаючи 6-місячного терміну міг взяти там дострокову відпустку, тобто цю норму прибрали. Відповідно, якщо працівник розраховується свого роботодавця з місця роботи, йому мають бути виплачені всі компенсації в цьому плані. Особливо актуальне питання виплати військовослужбовцям, збереження їм робочого місця. Це стаття 119 Кодексу законів про працю. Внесено відповідні зміни, де передбачено, що за працівниками, які призвані мобілізовані, зберігається посада і місце роботи. Середній заробіток, законодавець сказав, що середній заробіток не має обов'язку по нарахуванні і виплати в роботодавці. Відповідно, так само внеслися певні зміни в цей закон, і станом на зараз виникає доволі велика кількість питань стосовно цього. Однак законодавець і відповідні роз'яснення Міністерства економіки є присутні, які говорять, що в разі наявності фінансової можливості от роботодавець може продовжувати здійснювати дані виплати. Роботодавець сам вирішує продовжувати чи? Тобто
внесено норму закону, яка говорить, що роботодавець може не виплачувати. Але якщо він в колективному договорі, в інших там угодах між працівником і роботодавцем досягнуто певної згоди, чи він сам бажає продовжити, він може продовжити виплату того середнього заробітку, який працівник отримував. І знову ж таки, спілкуючись з певними роботодавцями, насправді дуже приємно відзначити, що такі на Рівненщині насправді є, бо які говорять, в залежності від тих змін, які відбулися, я все-таки збережу цю виплату для тих працівників, які призвані чи виявили самі бажання служать у Збройних силах. Якщо ми говоримо знову ж таки про зміни, що стосуються осіб, які мобілізовані, період проходження служби в Збройних силах не зараховується до строку, який дає право на отримання щорічної відпустки, оскільки не проводяться відповідні нарахування і виплати. Відповідно, працівнику, повернувшись звідти, він право на відпустку за цей період не буде мати. Ті дні, які були збережені, відпустки до цього, відповідно, збережені, все окей, а за даний період, на превеликий жаль, законодавець трошки вніс корективи, і, в принципі, ті корективи десь вимушені, бо ми прекрасно розуміємо, що є навантаження і на бізнес, скоротилися і певні, розуміючи, спілкуючись з бізнесом, економічні виплати, спроможності роботодавця десь для того, щоб максимальну кількість роботодавців тримати на плаву і дозволити і мати можливість, принаймні, тим працівникам, які лишилися і працюють, щоб можна було працювати. От законодавець десь так само оптимізує і створює нові умови для роботи бізнесу навіть і в таких складних умовах. Пане Юрію, ви згадували за відпустки, і є така практика, що підприємство, якщо не може оплачувати зарплату працівникам, відправляє їх у відпустку за власний рахунок, якщо відпустка оплачувана, вже використана. Я зрозумів, не зовсім законодавчо так, тобто підприємство не може відпустку без збереження відправляти своїх працівників. Право на отримання такої відпустки належить виключно працівником, і працівник має виявити ініціативу. Якщо ми говоримо в контексті того законодавства, яке діє станом на зараз в умовах військового стану, є такі поняття, як призупинення трудових відносин, коли роботодавець не в змозі забезпечити роботу, або працівник, або роботодавець може внести відповідну пропозицію документально оформити і на цей період призупинити трудові відносини. Це не означає, що вони розірвані, тобто, що тебе виганяють з роботи, але за цей період особа, відповідно, в зв'язку з неможливістю забезпечення роботи, особа позбавлена будь-яких виплат, і законодавець, знову ж таки, закон далі говорить, що звернення за отриманням втрачених сум має бути в судовому порядку і стягується з винної сторони держави-агресора, тобто так визначено в законодавстві. Тобто це одне поняття. Якщо працівник хоче взяти відпустку без збереження заробітної плати, він може на період там сроком не обмежено. Крім того, законодавець для осіб, які виїхали за межі України і набули статусу тимчасово переміщених осіб, визначив уже обов'язок роботодавця надати відпустку тривалістю до 90 календарних днів, якщо ми говоримо про ці моменти. Знову ж таки, в більшу сферу регулювання даний закон охопив, оскільки віднесли туди і органи місцевого самоврядування, органи державної влади і всіх суб'єктів господарювання, які, по суті, здійснюють діяльність на території України з українським законодавством, оскільки перший закон, так, органи місцевого самоврядування опосередковано, скажімо, не було чіткої позиції, тут уже, скажімо, розширено сферу дії закону, чітко врегулювали. А якщо людина, от, припустимо, поїхала за кордон, на 90 днів скористалася такою можливістю, як відпустка без збереження заробітної плати, але розуміння є, що і роботодавцю потрібен цей працівник, і працівник розуміє, що він за кордоном не залишиться на все життя і має бажання все ж таки повернутися в Україну і продовжити, але цей час ще не настав. Чи має тоді людина право повернувшись, продовжити просто заново після 90 більшої днів? Тривалості, я зазначив, що на період військового стану відпустка без збереження заробітної плати більшої тривалості може бути надана за угодою між роботодавцем і працівником. І окремо є блок, який говорить, норма закону, яка говорить про чіткий обов'язок 90 днів. Тобто 90 днів – це обов'язок, який роботодавець має надати. Далі вже домовленість між працівником і роботодавцем. За згодою. Так. Пане Юрію, які особливості трудового законодавства ще у воєнний час, про що потрібно пам'ятати?
стати і роботодавцем, і працівником? Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про тривалість робочого часу, визначено законодавством, уже вказаним законом чітко визначено, що збільшення тривалості робочого часу можливе до 60, тижнева норма до 60 годин, можлива на об'єктах критичної інфраструктури, де є необхідні забезпечення діяльності підприємства. Тобто в попередньому законі також дещо не зовсім точно чи коректно то зазначалося, на кого із роботодавців поширюється дана норма закону. Тобто в певній мірі десь відточено ці всі речі. Про питаннях, в питаннях припинення трудового договору також розширено ряд підстав для припинення трудового договору. Всі ми чули, дехто розуміє, стикалися з такою ситуацією, коли втрачений зв'язок з працівником, підприємство релокувалося на території Рівненщини, працівники десь залишились, частина переїхала, немає можливості досягнути якихось домовленостей, чи принаймні елементарно вийти на зв'язок. Більше 4 місяців, якщо немає з'явлення на роботі, відсутні можливості з'ясувати, роботодавець має право розірвати трудовий договір із працівником в односторонньому порядку. Якщо ми говоримо, неврегульована норма закону в нас залишалася попередньо, навіть і до війни була смерть фізичної особи підприємця. Зрозуміло, процес припинення, все звільнення, введена чітка норма закону, яка говорить, що трудові відносини мають бути відповідно розірвані з даним працівником, про те, що ми говорили. Сроки звернення до суду так само в разі порушення, якщо є на думку працівника, порушення умов трудового законодавства, а також законодавчо обмежені, відповідно терміном в 1 рік внесені відповідні зміни до законодавство України. Тобто основні такі аспекти, на що би... З огляду на сказане, складається враження, що все ж таки більше є бажання захистити роботодавців і підтримати бізнес та економіку, яка все ж таки своїми силами, як-не-як, але наповнює бюджет. Ну, насправді всі розуміють, що кодекс законів про працю, який ми був, який ми керувалися, він ще там 70-х років доволі застарілий, і систематично постійно в нього вносяться зміни. І насправді, якщо розібратися, той закон, ну, він доволі гуманний по відношенню до працівників, і працівник наділений, ну, знову ж таки, офіційно оформлений працівників, наділений великим рядом соціального захисту і відповідними нормами законодавства, де працівник убезпечений від певних речей. Зрозуміло, правильно ви підмітили, що в умовах сучасності виникла необхідність, в умовах військового стану виникла необхідність в деякій мірі більш жорстко зарегулювати відносини між працівником і роботодавцем для того, щоб була можливість збереження тих робочих місць, чи принаймні збереження того основного, якщо можна так сказати, кістяку роботодавця, який в подальшому, ну, ми розуміємо, сьогодні може була велика компанія, для прикладу, там 50 працівників чи 100 працівників, він розуміє, що зараз немає обсягів, немає замовлення, але частина компанії тримається там на чітко визначеній якісь там ієрархії чи на якійсь кількості працівників, і саме за рахунок них вона дозволяє працювати. Зрозуміло, роботодавець може частину увільнити чи оптимізувати. Але для того, щоб зберегти бізнес. Щоб зберегти бізнес, потрібно. І далі, вибачте, якщо пішло все краще, чи адаптувався, пішли нові замовлення, чи якісь там з'явилися робочі місця, знову ж то якийсь тяг може обрости, він знову далі буде рухатися. Але необхідність збереження є, ми все це прекрасно розуміємо, що для захисту країни треба діюча економіка. На одного військового, як говорять, треба 20 людей, щоб працювало. Пане Юрію, після вторгнення 24 лютого російських загарбників в Україну для всіх був шок і для людей, і для економіки, як ви вже згадали, дуже багато і підприємств, і державних структур просто стали на паузу. Це стосується і управління Держпраці, але така відносна пауза тривала у вас, наскільки я пам'ятаю, ну, хіба що березень, а з квітня ви вже почали далі активно працювати. І на деякий час в цей період були припинені перевірки, все ж таки пішли на зустріч
ну, по-простому кажучи, дали спокій підприємцям, щоб вони могли якось пристосуватися до нових умов і по можливості зберегти свої бізнеси, зберегти робочі місця. Але п'ятий місяць війни, і ми живемо в реаліях, воєнний час. Чи ви збираєтесь відновити інспектування, чи будуть знову ходити перевірки, чи будуть знову ходити інспектори, чи будуть знову проводити перевірки, чи будуть знову штрафи, як стосовно цього напрямку? 24 лютого – контрольна дата, від якої десь відбулися зміни в свідомості, і в роботі, і в житті, і взагалі в цілому Україні, і в світі, як ми бачимо по тих тенденціях. В принципі, управління продовжувало з урахуванням безпекової ситуації роботу в штатному режимі. Ряд повноважень в силу законодавчих обмежень, звісно, були обмежені, якщо ми говоримо про перевірки чи якісь контрольно-наглядові функції, призупинені відповідно до рішення уряду. Якщо ми говоримо в цілому про роботу управління, то формат в першу чергу станом на зараз, і до того певні тенденції були, переходили перехід на сервісну службу, інформаційно-консультативну, превентивну роботу, і десь активно цим зайнялися. Вже десь перших днів війни це як робота з переміщеними, релокованими, певна інформація для людей, як не потрапити в так звану примусову працю чи торгівлю людьми, як то є такі, відповідно, так само висловили. Так зване рабство. Так? Трудове рабство. Mm-hmm. Якщо ми говоримо про контрольні заходи, безпосередньо проведення перевірки, формат дійсно трошки змінився, але ми розуміємо, що дотримання правового режиму особливо є актуальним в першу чергу і, мабуть, в умовах військового стану. Тому от станом на зараз є певні бачення розвитку служби там і адаптації до умов в умовах військового стану. Якщо ми говоримо, започатковано з липня місяця, десь трошки там інформаційна кампанія, в першу чергу на детінізацію трудових відносин. Якщо ми говоримо за той період, десь лютий місяць, лютий червень, за цей період, так само проводилася відповідна робота по консультуванню роботодавців, працівників. Власне, розпочалася кампанія з легалізації праці «Виходь на світло». Так. Це та кампанія, про яку ви розповідаєте? Ну, кампанія, в деякій мірі, повернувшись там ще рік назад, можна назвати її вже в певній мірі так циклічною чи постійною. Дійсно, в умовах військового стану і з урахуванням тих позицій і президента, який говорить, що в умовах війни Україна не може дозволити собі якоїсь чорної, сірої чи іншої економіки. Ми прекрасно розуміємо, що має бути біла економіка, має бути задекларовані працівники, оформлені трудові відносини, відповідно сплата податків. Саме ця кампанія націлена, от основною метою є оформлення трудових відносин. І в рамках тієї кампанії ми вже за липень місяць більше 900 суб'єктів господарювання відвідали. І відвідали в першу чергу з інформаційною місією чи з інформаційною метою, щоб роз'яснити. Приємно відзначити, що частина роботодавців Рівненщини все-таки, незважаючи на такий складний час, свідомо зберегли робочі місця, зберегли заробітні плати, виплати для своїх працівників. Ну, є й певний відсоток, які, знову ж таки, де працівники не оформлені, є відповідні ризики. Для того, щоб от правильно відібрати чи визначити механізм, алгоритм, яким чином працювати, тісно комунікуємо з Державною податковою службою, з Пенсійним фондом. Постійний обмін інформацією і комунікація. Вони надають певну інформацію, де є визначені робочі місця і де вони бачать по звітності недостатню кількість найманих працівників. Куди варто прийти провести роботу? В першу чергу йдемо, спілкуємося. От по результатах тих заходів десь близько 130-140 працівників вже виявили, з якими не були укладені трудові відносини. І знову ж таки десь і повернуся, і подякую бізнесу. От доволі хороший і чіткий ефект і зворотній зв'язок. Посадові особи, спілкуючись із роботодавцями, бачать ту, наприклад, десь роботодавець до кінця не зробив ту процедуру по оформленню працівників, але по результатах відвідувань ми бачимо доволі хорошу позитивну динаміку, де, поспілкувавшись в той самий день, бувають такі випадки навіть, коли підприємець телефонує бухгалтеру, чек, і підприємець практична подає реакція, повідомлення про прийом на роботу, і там більше 100 ми вже бачимо людей, які безпосередньо оформлені в ході цієї інформаційної кампанії. Це виключно за результатами прямого діалогу. Ми розуміємо, що є певні і по
опосередковані методи впливу, такі як спілкування з вами, чи висвітлення тих чи інших заходів, де для себе роботодавець чи працівник почитали, ну подивись, які речі відбуваються, давай ми десь тут, не чекаючи приходу до нас, підемо, зробимо крок на випередження і вже задокументуємо ті трудові відносини. А як взагалі реагують роботодавці? Знову ж таки повернуся до того позитиву висвітлення роботодавців, що практично всі роботодавці доволі свідомо, об'єктивно, адекватно реагують на прихід інспекторів, цікавляться, спілкуються про ті самі зміни в законодавстві. І навіть бачачи ті певні порушення, про які ми говоримо, це безконтрольні функції. Є діалог, людину по результатах візиту, людину доприйняли. Але, знову ж таки, та вся кампанія проводиться для того, щоб зрозуміти, є ж і та частинка сіра чи чорна, яка не дослухається до порад. І я думаю, що ближчим часом варто розраховуватися вже на прихід більш офіційний і з більш офіційними документами, які за собою мають певні правові наслідки. А чи зберігаються штрафи в воєнний період? Знову ж таки, законодавець прописав і визначив, що якщо прийдуть з контрольним заходом, виявлять певні порушення, але якщо визначений в розпорядчих документах, в приписах срок роботодавець усуне ці порушення, вийшли, побачили 10 людей, внесли припис, оформить, він оформив визначений срок, належним чином виконав в повному обсязі, фінансові санкції не застосовуються. Тобто певний позитив з боку держави це так само є, але в першу чергу от ми бачимо по тих речах, які є, акцент на свідомість. І приємно відзначити, що бізнес ту свідомість виявляє і доволі позитивна і хороша є динаміка по результатах проведених заходів. Пане Юрію, воєнний час, багато переміщених осіб, люди, які втратили все і відповідну роботу, вони хапаються за будь-яку можливість знайти заробіток. І, звичайно, в цих умовах активізуються шахраї, як відомо, вони теж використовують будь-які методи, звичайно, і збільшуються ризики потрапити в трудове рабство. Ось маємо ще буквально кілька хвилин, маленькі поради від вас, що робити, щоб цього не трапилося, на що звертати увагу? В першу чергу, перша порада – це максимально об'єктивно проаналізувати ту пропозицію роботи, яку пропонує роботодавець працівником. І в першу чергу, в світлі нашої компанії «Виходь на світло», варто відзначити, що для того, щоб не потрапити, це має бути виключно належним чином оформлені трудові відносини. В ході аналізу пропозиції роботи, інших речей, потрібно зрозуміти, орієнтуватися, аналізувати для себе надвисокі заробітні плати, які пропонує. Жодним чином працівник не повинен віддавати важливі документи роботодавцю, паспорти, дипломи про освіту, інше посвідчення, якісь там про кваліфікацію, інші речі. Розуміти, що за результатами втрати чи тих інших документів можуть мати певні негативні наслідки. Знову ж таки, аналіз тієї інформації зараз, незважаючи на такий складний час, є можливість і в інтернеті відгуки про компанію, і десь скористуватися послугами тієї ж самої Державної служби України з питань праці, служби зайнятості для того, щоб зрозуміти, чи дійсно є такий роботодавець, чи дійсно він виставляє такі вакансії. Ми маємо так само ряд, скажімо, інтернет-ресурсів, які так само дають можливість оцінювати. Тобто максимальна перевірка тієї інформації, які пропонують, і утриматися від якихось неперевірених, незрозумілих, надвисоких заробітних плат, передач документів, інших речей, оскільки за цим стоїть життя і здоров'я. І, знову ж таки, головна мета, то навіть в разі будь-яких домовленостей, це оформлення трудових відносин і в тих трудових договорах чи в угодах, щоб працівники для себе з роботодавцями досягали тих домовленостей, які в подальшому мають дотримуватися. І варто завжди пам'ятати, що де знаходиться безкоштовний сир і чим це може закінчитись. Погоджуюсь. Дякую вам за розмову і бажаю подальшої плідної праці і розуміння від роботодавців і, відповідно, від усіх задіяних людей. Я нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався Юрій Наконечний, начальник управління Держпраці у Рівненській області. Не забувайте підписуватись на YouTube-канал «Рівне Лайв». Аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі «Радіо Респект» на хвилі 92.3 FM, а також на сайті radiorespect.com.ua. З вами була я, Наталя Демидюк. Вірте в Україну, ми обов'язково переможемо. Побачимось.